Недовіра Гунчику, суперечки через бюджет, звинувачення СНТУ в непатріотизмі та 8 мільйонів на ветеринарну медицину. У Луцьку пройшла чергова сесія Волинської обласної ради. Розпочалася з обурення депутатів вчинком науковців Східноєвропейського університету. Мова йде про те, що вони разом з депутатами опозиційного блоку та Донецьким університетом підтримали визнання неконституційним закону України про декомунізацію. Треба розібратися, як це ми зробимо. Бо вчора були Донецький університет і Волинський університет, як ініціатори з опозиційним блоком відміни закону про декомунізацію, чути це неприємно. І ви, ректору, порадьте займатися роботою, а не їздити по закордонним відрядженням, в тому числі в Польщу. Дуже часто, до речі. Такий вчинок голова облради зобов'язав перевірити СБУ. Проте вже за декілька годин на сайті СНУ з'явилась відповідь ректора, що скандальну заяву готували окремі викладачі, і позиція університету з їхньою не співпадає. Розглянули на сесії і зміни до бюджету. Деякі депутати не згідні були з запропонованим укропівцем Рубльовим проектом. А далі йде неефективний дерибан бюджету. Хто кого перетягне? Державна адміністрація Раду чи Рада адміністрації? Сьогодні зрозуміло, чому був не прийнятий бюджетний регламент, запропонований депутатом Імперовським. Бо він нікому не вигідний. Бо тоді, Володимиру Петровичу, кожна цифра, внесена вами, повинна була бути пояснена депутатам, вашими підлеглими. Обурили бюджетні зміни і депутата, і ректора НТУ Петра Савчука, який просив кошти на Любашівський коледж, адже там обвалилася стіна і потрібен терміновий ремонт. Проте його прохання не підтримали. Колеги, ну мені прикро, що така ситуація відбувається, тому що волейбол, я дійсно підтримав колегу, незалежно від того, яка фракція. Це дійсно ті кошти, які їм потрібні для іміджу області. Ну, щоб не вишукати 250 тисяч, коли критична ситуація, і ми будемо всі з вами відповідати, і в першу чергу посадові особи найвищого рангу, за те, що абсолютна бездіяльність. Це проти політеху, чи це просто така пропозиція конструктивна? Скоріше всього, чисто особисто проти мене і політеху. Чому? Тому що восьме питання, Говор, також питання ставилося. Для учасників АТО в технічному університеті 60 тисяч. Це не персонально проти вузу йде, це проти тих людей, які воювали і воюють. Або вас підставляють, Ігоре Петрович, або, будь ласка, розбирайтеся конкретно в цих ситуаціях, які є. Як і зміни до обласного бюджету голови ОДА Володимира Гунчика. Більше того, голова обласної ради Ігор Палиця заявив, що Гунчик займається диверсією, заважаючи працювати Волиньторфу. Голова обласної адміністрації тупо не підписує документи, які входять в його обов'язок. Ми втратили сотні мільйонів на видобутку торфу цього року, при тому, що зросли ціни, при тому, що приїжджають представники південних областей, які вже готівку пропонують, тільки продайте нам щось, а в них немає що продавати Волиньторф. Люди скоро не будуть мати зарплати. Або хтось хоче вкрасти це підприємство, або це диверсія. Ви не там шукаєте сепаратистів. Сепаратисти – це ті, які не дають податкам іти в обласний бюджет, в обласну казну. Ця людина підставляє президента, ця людина працює не на область, ця людина працює не на Україну. На що голова Володимир Гунчик відповів, що робить все законно і чекає рішення суду. По завершенню рішення судової інстанції, голова адміністрації рішення суду виконує. Обговорили на сесії і питання працівників ветеринарної медицини, які просять в обласної ради 8 мільйонів на зарплати. Крім того, на сесії розглянули звернення до Верховної Ради України, кадрові зміни у лікарнях і передачу майна. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.